У Києві пройшов суд над 21-річним російським окупантом Вадимом Шишимаріним. За даними слідства, 28 лютого він убив беззбройного жителя селища міського типу Чупахівка Сумської області, який узбіччям вів велосипед. Пізніше вбивцю з Росії взяли у полон. Сам російський загарбник свою провину визнав і попросив пробачення. Тепер Шишимаріну загрожує від 10 років до довічного ув'язнення. Я признаю вину. А я понимаю, потому что вы не сможете меня простить, но я прошу прощения за свою вину. Дружина убитого цивільного каже, покарання для особи, яка вбила її чоловіка, є цілком справедливим. Проте якщо 21-річного загарбника поміняють, у тому числі на наших маріупольських захисників хлопців, вдова проти не буде.